планшет выключаю, сейчас буду съесты. Да выключаю, ма. Ну что же, нельзя, блин, 5 минут поклацать перед едой. Бутики глаза продерла и уже бегу в планшете. Еще не успела умыться. Давай, выключай. Все, я готова есть вашу, ваши шедевральные шедевры. Ага, шедевральные шедевры, да. А что это? Бурячок отварный. Як буряк, мам? Я що, корова? Нічого не корова. Врач приписав своїм гастрітам, треба кушати бурячок отварний. Давай, вперед. Фу, він воняє. Так, нічого там не воняє, я тобі сказала. Їж. Ма, я не хочу так їсти. Захочеш. А зачем, мама? А що нельзя нормально їди поїсти, блін? Потому що ти вже нормально їди не їла, що ти вже гастріт 5-й місяць. Ніяк не пройде. Давай, вперед. Мам, та я не люблю буряк, я його ніде не можу, я навіть його з борща вибираю. Полюбиш, з борща вибираєш, а тут будеш їсти. Фу, блін, ні! Да. Мам, ні! Мам, це гадость, таке не їдять люди, просто, ти розумієш? Сама ти гадость, я воно дивилась з сестер Сарома, ця Даша, Одарочка, дивилась її сторіси, так вона в Дубаях собі заказує отварний буряк, представляєш? А ти кажеш, що це гадость, люди гроші більше не платять за це. Ну так, у Дубаях він може другий якийсь, не такий як цей. Може й другий, не такий вкусний як наш український. Ну так хаїть, блін, я що? Варна! Так, кусай давай, я тобі сказала. Подивися на неї, га? Ну ти ж не казала глотать. Откусить, пережувать і глотнуть. Мам, а якщо я откушу і глотну, не буду жувати, воно перевариться. Так, перестань, отака бурячина з раки вилізе потім. Давай, жуй, глотай. Ну, бачиш, жуєш, вкусненький же, сладенький, гля. Все, глотнула, мам, хватить. Ну що за дитина, га? Я вже вилічилась. Кстати, а вас мама буряк заставляє отварний їсти, чи ще якесь гальмо таке? Фу, блін, поставте мені вподобайку, тому що я зараз, блін, від того буряка крякну тут. Фу, не забувайте лайкати, пожалуйста, мені дуже треба ваші вподобайки. Ти як виростеш, що ти будеш їсти, мені дуже цікаво, уже здоров'я буде не те, уже желудок спортиш. Шо, шо? Мене свій ресторан буде, і там буде нормальна їда, без всякого бурятиня оцього. А ти шо, ресторан хочеш відкрити? Нічого собі. Да, я хочу відкрити свій ресторан великий. І ви там будете з Леною, кстати, работати. О, очень интересно, ким же ж я там буду тебе работать, а ну-ка. Ну, ти будеш поваром. І... Ну і все, а Лена буде уборщиця. Два салона, криша їде вже. А чого я буду когось нанімати? Чого мені гроші тратити ще? А чого це я буду безплатно тебе роботи? Бо я твоя дитина, і ти мені будеш роботи безплатно. Не багато ти хочеш, дитина? Ну ладно, за їду. Ти зараз за їду в углу будеш стояти, поняла? Умнічаєш. На, мам, забери, бо воно мені під носом воняє. Я точно не буду їсти більше, якби ти мене не заставляла. Хорошо, ваше величество, давайте, я ж ваш офіціант, обнесу. Якщо хочеш, я тобі можу вообще во всіх подробностях розказати, як у мене буде ресторан работати. І як ви там з Леною будете работати. Хочеш? Хочу, хочу. Якраз я буду їсти готовий, ти мені будеш розказувати. Ну, хорошо. Короче, на зміну ви будете приходити на 8 утра. Лен, устриця закінчилась, представляєш? Ну так дзвони малою, хай їде на закупку і привозе. Опаздує на свою ж роботу. Де вона? Звони. Ага, да, щас позвоню. Ну це щас буде кричать, психовати. Хоть би не уволила. Що ви хочете? Алло? Алло, алло, мала Шоколадовна? Що? А ви де? У пробці стою. А коли ви будете? Не знаю, якась там аварія. Буду ще, наверно, часа 3 стояти. А що ти хочеш? Та устриці закінчились. Ні одної, ніде немає, взагалі. Скоро буду. Пока. Не звони мені, бо
У пробки нельзя балакать. Да, хорошо, я поняла, извините. Ты что, блин, без меня не можешь сделать? Кажешь, у пробки стоять. Ага, в пробке, на кровати ей пробка. А вдруг ты сустрица сейчас закажет, блин? Лена! Мала Шоколадовна, шо? Ты свою работу зробила, чи тут грязно так? Я тебе спрошу, полы чорні. Так тут плитка чорна. Іди мою машину припаркуй. Ага, хорошо. То та не царапний, дивись, не де, лейба. Да-да, конечно, конечно. Де мама? На кухні. Тоже ще трендом ставлю, що вона мені, блін, дзвоне. Привіт, мам. Ой, мала Шоколадовна, ви вже тут? Ага, да, спасибо, що що в пробці мені позвонила. Ой, ну извините, пожалуйста, мене, извините, пожалуйста. Що ти готовиш? А, делаю все заготовочки, режу овощи. Дай мне что-нибудь. Ага, да бери, бери, что хочешь. Невкусно, переделай. Так я же тебе переделаю, это ж помидоры, они ж такие есть. Значит, другие закажи. А что ж мне теперь с этими помидорами делать? Не мои проблемы, ты шеф. Поняла, хорошо, закажу. Чтоб людям было вкусно. Да, да, хорошо, хорошо. А вы куда? Куда? У кабинета в игры гулять. Ой, вы, конечно, извините меня, но а кто ж будет столики обслуживать? И что, я должна бей столики вытирать? Им вот это спрашивают, что вам надо? Ну, конечно, ну не можешь кому. Я ж на кухне Лена убираю, он сутками драет. Я вообще-то директор. У нас же не самообслуживание. Ну, мы ж не Макдональдс. Не, не Макдональдс. Ну вот. Ну, сейчас иду попробую, а что, уже кто-то пришел? Да, там уже одна девочка сидит, ждет. Все-все-все. Мегера! Привет! Здрасте. Что вы будете жрать? А, еще не выбрала я, подожди секундочку. Ну я тут постою, подожду. Ты можешь быстрее, что у меня там мультики сейчас начнутся? Хорошо, давайте для начала эспрессо. У вас есть эспрессо? Есть, конечно. Это ж ресторан, блин, чи ларек тебе якийсь за углом у бабы Кати. Ну все, давайте один эспрессо без сахара. Пока, для начала, пока я выберу все остальное. Экспрессо. Букву пропустила ты, лейба. Хорошо, а эспрессо у вас який? Ну яке? Ну це, що болтаєш у стакані і приносиш. А зерновий есть? Понятно. Короче, встань, я пишу. Одне экспрессо. Господи, я не могу. Вообще-то правильно эспрессо. Ты еще меня тут учить будешь? Не, не, хорошо. Ну все, с этой мурочкой. О, д, не. Ну можно ж цифрой записать одне. Мы еще не вчили цифры. Не. Все, записала, что еще? Овощей хочу. Есть какие-то у вас овощи? Ага, все. Помидор застрял, хочешь? Фу, боже, убери. Другое что-то есть, кроме вот этого? Огурца мама может порезать. Можно шкурки обчистить. Можно жопку отрезать. А, ладно, походу я без овощей сегодня буду. Слушай, не перебирай харчами. Угу. А, устрицы у вас написаны. Есть устрицы свежие? Устрицы? Сейчас проверю. Да, есть будут. А сколько штук будет? Штуки три. Хорошо. С лимончиком? А, да, с лимоном. Ну, они и так соленые. А, ничего страшного, хай будет с лимоном. Хорошо. У вас хоть есть какой-то гарнир? Кто? Ну, гарнир, ну, крупа якась. А, ну, самый дорогий гарнир у нас гречка. Мы ее мало, и она дорога. А, нет, спасибо. А картошка есть? А, картошка? Да, есть пюрешка. Вот это, что разводят у стаканчику. Я от Мелина. А есть чипсы? Я могу чипсы вам открыть сама. И даже в тарелку пересыпать. Нет, спасибо, не надо. Я химию не ем. Так они не химозные. Там просто они есть безвкусные с солькой.
А, не, все равно, спасибо, не надо, не хочу. Что еще? Да, я смотрю, у вас тут, по крайней мере, хоть лосось есть. Давайте лосось. Сколько? Одну? А, давайте двойную порцию, два лосося. Два? Хорошо. Два карася жареных. Че карася? Лосось? Лосось – це карась. Лосось – це не карась. Я що не знаю, я вообще-то тут, це вообще-то моє кафе, я сама, блін, ловлю тих карасів. Ну так правильно, карасей, ну не лосось. Я тобі сказала, лосось – це карась. Писать? Не писать. Та пишати? Що? Нічого, ще щось скажу, будете? А щось у вас змінило, не бачу перепілки, у вас нема перепілки? Може вам ще піти слона зловить, зажарить? Я не можу понять. Нема тут ніяких перетьолок. Перетьолки воно там стоять, ноги позадирали у юбках коротких. Ото перетьолки, ми їх не ловимо і не жаримо. Ох, вода у вас хоч тут єсть? Єсть вода, звісно, я що тут, без води працюю. А скільки стоїть? 50 гривень просто з крана, 150 гривень з фільтра. Нифига себе у вас цены, блин, за что так? Все, зовите, короче, администратора. На что она вам надо, та администраторша? Я сказала, зови администратора. Сами нарвались. Мала Шоколадовна. Шо? Иди, тут тебя вызывают странные клиенты. Ох, ці клиенты, сейчас иду. Ага, жди, сейчас она прийде. Ти що, прикалуєшся? Ти офіціантка, а не адміністратор. Ні, я не офіціантка, я адміністратор. Що ви хочете? Ти мене обслужуєш, у тебе що, роздвоєння лічності чи що? Це моє кафе, я тобі сказала. І все, я тут адміністратор, я тут директор, я тут офіціант. Я зараз тобі дам в тикву, поняла, якщо ти не заткнешся. Боже. Все, заткнися, я тобі несу одне експресо і три устриці з лімоном, солені. Хорошо, неси вже давай. Мам, три устриці заказала з лимоном. А у вас немає? Мені не хватає, у мене в роті пересохло. Хорошо, давайте по одной скинемся, зовіть Лену. Лена, іди сюди. Що? Устриці надо. Давай. Все, я пішла. А лимончик, а, все, нема лимона, несіть так. Так, а сколько с мене? 1500. В смысле 1500? За что? За то, что мне нервы потрепало и администратора вызывала. Офигеть, я сказала, я сюда больше ни ногой не стану. Блин, а дай мне... Нема здесь кошелька, карточкой возьмешь? Какой карточкой? Я тебе что тут, блин, банкомат? Так нема у меня налички, только карточкой можу рассчитаться. Иди отсюда, чтобы я тебя не бачила больше тут. Я бы за вот это говно и так не платила. Пошла вон! Сама пошла вон, овца тупорила. А ви куди претесь? В ресторан. Закрито. А на табличці написано «Открыто». Так переверніть і вийдіть. Заколебали. Все, пішла. Ох, жалко, звісно, що нічого не заработали. Як це не заработали? Заработали. Як? Ви ж не взяли карточку. На що мені її карточка, якщо я її кошелек свиснула? І того. А що ми тут імеємо? 15 кисарей. Ха, мала Шоколадовна, ви настоящий бізнесмен. Все, всім подавам у всіх вихідних. Спасибо, спасибо вам, спасибо. Отак от мама буде. Ого, тобі книжки можна писати. Чого книжки писати? Ой, ну дивись, будеш хорошо вчитися, то може і получиться відкрити. Я все чітко продумала. Я даже у Сімсах нарисувала своє кафе. А, ну покажеш мені свій ресторан. Побачим, як ти його відкриєш чи не відкриєш. Побачим, побачим. Я щас принесу, кстати. Кого принесеш? Ну, договор, контракт. Який контракт? Що ти в мене будеш безплатно працювати. Ти бачиш, він вже є, чи що? Звісно, я його вже розпечатала, він у мене у файліку лежить. Чого ти взяла, що його підпишу? Зараз підпишеш. Ну давай, почитаємо, бізнес менше. Ах.